У неділю 24 квітня з нагоди світлого свята Воскресіння Христового у Мукачівському професійному аграрному ліцеї імені Михайла Данканича відбулися святкування. На столі закарпатський шовдар, пікниця та писанки, а також смачна пасочка. Все це для вимушених переселенців, що наразі проживають у закладі, приготували його працівники. Сьогодні весь православний світ відзначає Великдень – Воскресіння Христове. Наш колектив приймає переселенців із областей, де проходять бойові дії. Ми хотіли сьогодні влаштувати і показати, як святкують Великдень на Закарпатті, як повинні святкувати православні це велике світле свято. Під час застілля гості змогли скуштувати справжні закарпатські страви. А для діток, що були присутні, працівники ліцею також підготували подарунки – іграшки, маленькі пасочки та інші солодкі подарунки. Наші жителі Закарпаття цінять, поважають і нашу віру, і наші православні християнські свята. І ми сьогодні підготували свято в такому стилі, як святкували наші батьки. Також святкування відвідала начальник департаменту освіти Закарпатської ОВА Мар'яна Марусинець. Вона звернулася до всіх присутніх та вкотре наголосила, що наша сила у єдності та взаємопідтримці. І подарувала вимушено переміщеним діткам 3 смартфони. Саме важливе в житті, щоб ви один одного не покидали. Саме головне, щоб ви в житті один одному показали приклад тої вірності, допомоги, як Ісус Христос це робив. І це саме важливе покликання на всіх українців, тої ментальності, тої ідентичності, яка нас не кладе на ноги та коліна, а ставить нас сильнішими, мудрішими, сильнішими. І тому я бачу, що ви сильні духом, що ви переживаєте і пережили ті важкі миттєвості, приїхали сюди. А тут наш благодатний край, Богом намовлений, який дає вам можливість себе почувати більш-менш комфортно. Святковий обід був освячений священнослужителями. Всі присутні помолилися, аби нарешті у нашій державі настав мир. І наступного року радість Воскресіння Христового ми зустріли під мирним небом.